В їдальні. Лідія Повх. Оля, Ната і Маринка стали в чергу і стоять. «Скільки коштує ватрушка?» – поспитали разів п'ять. Продавець уже втомилась, булку цим, тим пиріжки, на хвилиночку спинилась і сказала залюбки: «Ви дівчатка першоклашки? Вам читати, мабуть, важко. Другокласник Гліб, відмінник, прочитай дівчаткам цінник». Гліб про цінник пояснив: «Гліб ватрушки всім купив. І їдять смачні ватрушки Оля, Ната, Гліб, Марушка. А дзвінок? Ой, дзвінок вже скликає на урок».